Створити бізнес в ці найважчі часи, коли кожен день справжнісінька битва – це той ще виклик. Проте українські підприємці ризиків не бояться. Серед сміливих – Дар'я Думинська, яка відкрила шоу-рум під час війни. Яким був її шлях, як долала перешкоди та чи посміхнулась їй вдача, дізнавалась наша Ксенія Симоненко. До Великої війни Дар'я Думинська працювала тренером зі стретчингу. Після 24 лютого спортивні зали майже спорожніли. Дар'я відчувала потребу зайняти себе чимось іншим. Так і народилась ідея створити жіночий шоурум. Спершу задумала налагодити власне виробництво, проте ідея провалилась. Це був буквально четвертий місяць війни, і знайти швачку було дуже складно, тому що всі працювали на ЗСУ, щось відшивали, вони були дуже загружені, і на якийсь ще власне виробництво, в них не хватало просто часу, це було дуже дорого, дуже складно. Проте Дар'я не опустила руки. Вона відкрила ФОП, швидко знайшла приміщення, зробила ремонт, знайшла постачальників одягу та почала активно працювати над інстаграм-сторінкою шоуруму. Підприємниця зазначає, проблем при другій спробі створення бізнесу майже не виникало. Більш того, вона отримає натхнення від того, чим займається. Тому що мене окружали дуже класні люди, вони мені допомогли, і це моє натхнення. В мене не було тому паніки ніякої, і якихось труднощів. В серпні ми робили місяць ремонт своїми руками, тут поли робили, все, підлогу, і в вересні почали вже працювати. Складнощі почались ближче до зими. Холодний сезон блекаутів став скрутним періодом для шоуруму. Втім, власниця не падала духом. І навіть навпаки, вона намагалась, попри власні проблеми, підтримувати своїх клієнтів. Зимою було важкувато, тому що якісь вибухи або немає світла, людей просто тиша, людей немає взагалі. Бо це зрозуміло, людям не до цього, в них свої думки, тобто за одяг вони думають, це останнє буде, за що вони подумають в цей момент. І ми це розуміли, добре, тиждень ми чекаємо, через тиждень, коли все відновлюється, ми починаємо теж працювати. Ми пропонували, у нас було світло, у нас все було взимку, ми пропонували прийти, кому щось треба, точно так же зарядитися, посидіти, каву попити, вибрати щось тепленьке. Завдяки такій відкритій та щирій політиці довіра клієнтів прийшла швидко. І шоурум намагається підтримувати цю довіру якісним сервісом та невеличкими подарунками. До усіх замовлень вони завжди кладуть приємні сюрпризи – яскраву біжутерію. Мені тільки подруга любить. Да? Ага. Так приводі її. Всякі дивні штучки. Допомагає Дар'ї завойовувати любов клієнтів її помічниця, пані Владислава. Вона займається багатьма речами. Консультує клієнтів, розкладає товар, знімає контент, веде інстаграм-аккаунт магазину та просуває його. Зокрема, й позує у якості моделі. А якби у вас був вибір піти на роботу в якусь уже там давно працюючу компанію зі своїми усталими правилами, або піти в якийсь бізнес, який щойно створений, що б ви обрали і чому? На даному етапі я думаю, що краще у новостворений, тому що мені хочеться допомагати розвивати українські бізнеси, тому що це складніше в якихось моментах, ніж працювати у компанії, яка вже там довго працює, яка вже на ринку досить довго. Хоробрим доля допомагає. Таку філософію сповідує Дар'я та радить за будь-яких обставин йти вперед та не боятися ризикувати. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».